А на Прикарпатті рятувальник самотужки визволив із вогню свого сусіда. Чоловік саме збирався на роботу, коли побачив, як горить сусідська хата, тож одразу кинувся на допомогу. Про героя нашого часу – далі в сюжеті. Рятувальник Сергій живе у селі Котиківка. Того ранку чоловік, як зазвичай, збирався на роботу, коли раптом побачив, що в сусідів горить літня кухня. Не роздумуючи, помчав туди. Ми з чоловіком і з вуйком проживаємо в цьому будинку. На момент пожежі ми були в хаті, він в літній кухні. Коли сталася пожежа, то нас сусід розбудив. Ми орієнтувалися, що ще має бути вуйко в хаті. На стриху він, напевно, був, тому що він займається голубами. І це, напевно, він все життя він це любив. І це перше за все він поліз їх рятувати. З горища вже лунав крик літнього чоловіка про допомогу. Викликавши колег, рятувальників та швидку, Сергій Мерщій кинувся в охоплену полум'ям будівлю. Зрозумів, що він на стриху, взяв драбину, взяв сокеру, пробив шифер на даху, в стані свідомості спустив його по драбині на землю. За допомогою рятувальника це чудом сталося, що це він живий, бо почали тріскати шифер, почало, ми і так почав трохи бути вітерець, ми дуже боялися, щоб ще на сусідські хати не вогнище не перейшло. Потерпілого в тяжкому стані ушпиталили до районної лікарні. Медики кажуть, чоловікові неабияк пощастило. Ще кілька хвилин і той міг би просто вчадіти. Був госпіталізований в відділенні анестезіології та інтенсивної терапії з діагнозом отруєння продуктами горіння. При поступленні стан хворого оцінювався як середньої важкості. Від наданої медичної допомоги стан хворого покращився, і для подальшого лікування хворий переводиться в терапевтичне відділення. Зараз чоловік уже йде на одужання. Рятувальник Сергій геройства у своєму вчинку не бачить. Каже, це його найперший обов'язок. Свій вчинок, звичайно, що я не вважаю героїчним. Це є повсякденна робота, як кожного пожежника, професіонала свого діла. І це є робота, яку повинен провести кожен громадянин, незважаючи на вид його діяльності. Та ось односельці Сергія іншої думки. Його вчинок називають не інакше, як геройським. Поліна Спасенко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.